9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Рівень зараження ковідом в Україні не знижується. Понад 20 тисяч нових інфікувань за минулу добу. А от кількість тих, хто одужав, більше на 2 тисячі. Від ускладнень коронавірусу померли 725 людей. Найгірші показники у столиці, на Дніпропетровщині, Запоріжжі і Полтавщині. Нині в червоній карантинній зоні 18 областей. Напередодні до них приєдналася Вінниччина. Першою дозою антиковідної вакцини щепилися 40% українців. Повністю імунізовано майже чверть населення – 9,5 мільйонів громадян. Стимулювання вакцинації копійкою вирішили підтримати у Верховній Раді. Народні депутати ухвалили законопроєкт про так звану президентську тисячу. Її, за попередніми планами, мають виплатити усім, хто зробив два щеплення проти коронавірусу. І на це з бюджету мають спрямувати 3 мільярди гривень цього року і ще 3 наступного. Щоправда, не всі парламентарі у захваті від цієї ідеї, бо витратити ці гроші можна буде лише на кіно, музей, спортзал чи подорож країною. На неї до кінця року передбачається виділити 3 мільярди гривень. Важливо, що джерело коштів – це перевиконання показників бюджету. Конкретний механізм виплати урядовці представлять нам всім незабаром, і передбачається, що це буде схоже з тим, як виплачувалась допомога по 8 тисяч гривень. Я так і бачу бабусю в моєму селі Ністаїта, на моєму окрузі, в мене таке є село. Значить, і ця бабуся йде, бере тисячу, йде на пілатес, потім йде на концерт, потім бере літак і летить у Львів послухати оперу. Ми над ким знущаємось. Без огляду на заборони, у сільській школі на Рівненщині, де навчається понад 600 дітей, невакциновані вчителі проводять уроки. Заклад працює в очному режимі, хоча з 80 його працівників щеплені лише 5. Адже відсторонити порушників просто нема кому. Як так сталося, з'ясовували мої колеги. Імпровізований мітинг посеред шкільного коридору. Селяни обурилися, що керівник освіти ОТГ відсторонив від обов'язків директорку. У неї не було щеплення, тож згідно рішення Мінохорони здоров'я працювати права не мала. Коли ми представляли, принаймні хотіли згідно законодавства представити виконувачу обов'язків і організувати освітній процес. Пішло збурення від громади, від батьків, які не дали завершити цей процес. Ми вас закриємо і в підвалі, і перевернемо машину. Школу взагалі треба зачинити, каже головний освітянин громади, бо тут із 87 працівників вакциновані лише 5, але всі вчителі ходять на роботу і проводять уроки у класах. Журналістам у школі не раді. Я нічого не буду сказати без коментарів. Все. А чому? Я не дозволю навчально-виховний процес зривати. У цій школі виникла освітня колізія. З одного боку, невакцинованих учителів ще 1,5 тижні тому мали б від роботи відсторонити. Та зробити це нікому. Усі спроби призначити нового директора закінчилися провалом. Школа другий тиждень без керівника. Вакцинуватися педагоги відмовляються. Ми всі за вакцину, але поки що вона експериментальна, через те ми не вакцинуємося. Будемо робити ПЛР-тест, будемо платити, робити і будемо працювати. Так? Якщо мені платити за ті тести, я піду або вакцинуватися, або розрахуюся, піду додому, буду відсторонена. Вважаю, що порушують мої громадянські права, я їх буду доказувати цивілізовано в суді. У Володимирецькій громаді 17 шкіл. У них від роботи відсторонили трохи більше 30 педагогів. Подекуди рівень імунізації уже перетнув позначку 90%. І лише в Степангороді не вакцинуються усім колективом. Тож навчальний процес для понад 600 школярів опинився під загрозою зриву. Сьогодні наше завдання в першу чергу призначити керівника закладу. Ми спілкувалися з керівництвом Варварської РДА, керівник закладу повинен завтра бути призначений. І перше наше рішення все-таки для того, щоб розрядити ситуацію, це канікули, які допустимі в період червоної зони і період
навчального процесу до півріччя в цьому році. І обласні, і місцеві чиновники переконані, навчання з порушеннями тривати надалі не може. Винятків, кажуть, не робитимуть нікому. Тепер міркують, ким замінити увесь колектив школи. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Європа посилює обмеження для невакцинованих. У Словаччині з понеділка нещепленим заборонять відвідувати ресторани, торговельні центри, крамниці, спортивні та масові заходи. Аналогічні правила запроваджує Греція. Невакцинованим там дозволили ходити лише до церкви. Водночас Німеччина ухвалила новий багаторівневий локдаун. Суворість обмежень залежатиме від кількості ушпиталених на 100 тисяч населення. Уряд країни також продовжить виплати бізнесу, який потерпає від ковідних обмежень. У Європейському агентстві з лікарських засобів заявили, без масової вакцинації нинішню хвилю заражень не подолати. Минулої доби у Європі зафіксовано понад 300 тисяч нових заражень коронавірусом, а загалом у світі удвічі більше. Удавали туристів. Українські прикордонники затримали 15 мігрантів із Близького Сходу. Під виглядом подорожувальників ті їхали рейсовим автобусом із Мінська. Під час перевірки документів на пункті пропуску у Чернігівській області заявили, ніби побачили усі принади Білорусі, а тепер прямують милуватися Львовом. Але виявилося, що до Мінська ці люди прибули кілька тижнів тому і одразу рушили до Гродненської області, що межує з Польщею та Литвою. Тож наші прикордонники завернули їх назад до Білорусі. До пізнього вечора тривав суд у Дніпрі. Напередодні там обирали запобіжний захід підозрюваним порушенні правил пожежної безпеки, що призвело до смерті 5 жінок у пансіонаті для людей поважного віку. Адміністраторку будинку Ірину Кліпер відправили під цілодобовий домашній арешт, а няня-санітарка Вікторія Богомаз має перебувати вдома лише вночі. Прокуратура оскаржуватиме це рішення, бо наполягала на триманні під вартою. Оксані Лозутіній, власниці пансіонату, запобіжний захід не обрали. Вона захворіла. Слухання щодо неї перенесли на 23 листопада. Це стосується питання здоров'я моєї підзахисної, що відповідає вимогам статті 27, частини 2, пункт 4. Якщо здійснення провадження у відкритому судовому засіданні може призвести до розголошення таємниці, що охоронюється законом, то це підстава для розгляду цього питання в закритому судовому розгляді. На даний час надана довідка про те, що вона хворіє. Однак стороною обвинувачення буде надіслано запит до даного лікувального закладу з приводу того, чи дійсно вона хворіє, чи дійсно видавалась дана довідка. Правоохоронці запобігли замаху на міністра аграрної політики Романа Лещенка. Замовив його вбивство громадянин США спільно з українкою. Виконавців, тобто кілерів, вони шукали в Україні, повідомив очільник МВС Денис Монастирський. Оперативники вийшли із замовниками на зв'язок першими і провели спецоперацію. За даними слідства, замах пов'язаний із агродіяльністю Лещенка ще 2018 року, до того, як він став міністром. Затриманим загрожує довічне ув'язнення. Відбулась зустріч замовників і, власне, того кілера, який мав реалізувати цей злочин в ресторані. І була обговорена повністю вся оперативна ситуація цього замовлення, що скільки було надано завдаток у розмірі 20 тисяч доларів до виконання цього злочину. Громадянин Сполучених Штатів мав виїхати з України після цього. Агента російської спецслужби затримали харківські силовики. Шпигун був посадовцем в одній з міськрад області і збирав розвідінформацію про військові об'єкти та українських патріотів. Його кураторів цікавили маршрути переміщення військової техніки і відеозброєнь армійців. Отриману інформацію використовували у пропагандистських кампаніях проти України. На сході України окупанти 5 разів порушували режим тиші за добу. Ворог атакував українські позиції з важких мінометів, гранатометів і кулеметів біля Мар'їнки, Кам'янки та селища Нью-Йорк. Наші бійці вгамовували противника вогнем у відповідь. А нещодавно армійці затримали ворожого кулеметника. Що від нього дізналися, розкаже Ігор Левинок. По сусідам постійно 120-ті, РПГ,
82-й. Він провокує нас. 82 або 120. Багато хто з цивільних може навіть не зрозуміти, про що йдеться. Натомість військові тут ледь не щодня стикаються з цими смертоносними цифрами. Це калібри мінометів, із яких ворог б'є по українських позиціях. Зброя заборонена Мінськими угодами. Іноді буває, що стріляють неприцільно, так аби куди-небудь. Іноді буває, коли досить таки прицільно луплять, тоді вже приходиться іноді давати їм адекватну відповідь. Після цього вони замовкають. Район Світлодарської дуги. Днями тут до рук українських армійців потрапив перебіжчик. Затримання перебіжчика відбулося якраз на цих позиціях. Він служив кулеметником у лавах незаконних збройних формувань якраз навпроти. І коли він підійшов у притул до окопів українських армійців, хлопці кажуть, йому пощастило, що вони у тепловізор помітили, що людина не має при собі зброї. Буквально приблизившись вже на метрів десь 50, я крикнув йому: «Стій, підніми руки». Тобто, якщо будеш там щось протидіяти, чи ще щось, буде застосована вогнепальна зброя. Я його скерував, куди він, піднявши руки, повільно, якби сам уже до нас. Армійці кажуть, гість із того боку був добряче на підпитку. Та й сам він на допиті розповів, що алкоголізм серед так званих захисників псевдореспублік – явище буденне. Випиваємо, наоборот, щоб скучно не було. Затриманий росіянин, уродженець Якутії, подався в лави найманців 2018-го. А ще в нього були російські рублі. І питала зарплату, він сказав, що 16 тисяч. А ще розповів про особливості служби на тому боці. Вона там не мед. Це, власне, і спонукало чоловіка здатися. Там над ним знущалися, тобто застосовували фізичну силу, били його. І він так собі подумав, що не хоче він більше того всього терпіти, такого знущання. На допиті ворожий кулеметник зізнався, що відкривав вогонь по українських солдатах. Його звинувачують за кількома тяжкими статтями. Зокрема, зазіхання на територіальну цілісність України та участь у терористичній організації. Із Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Санкції РНБО проти працівників спецслужб Росії увів дію президент. Обмеження запроваджують на 3 роки та передбачають блокування активів і заборону на виведення капіталів. У списку 28 осіб, зокрема росіяни, які очолюють так звані силові відомства псевдореспублік. Також у переліку колишні співробітники СБУ, які прикинулися на бік ворога і нині працюють на окупаційний режим у Луганську. Говоритимуть про Україну. У Москві анонсували онлайн-розмову лідерів Росії та США Путіна з Джо Байденом. За словами прес-секретаря Кремля Дмитра Піскова, лідери порушать низку питань. Зокрема, щодо НАТО та України. Коли саме відбудуться переговори, наразі невідомо, та їх планують організувати до кінця року. 4 людей загинули через вибух на заводі боєприпасів у Румунії. Кілька робітників намагалися знешкодити протипіхотну міну, та вона здетонувала. Ще 4 працівників постраждали. Усіх ушпиталили. Їхній стан стабільний. За фактом розпочато розслідування. Завод розташований у південному місті Бебень. Він постачає снаряди для НАТО і Міністерства оборони Румунії. 2 роки тому на цьому ж підприємстві внаслідок вибуху загинув 22-річний чоловік. Ще один вибух пролунав на військовій базі Комоксу у Канаді. Рвонуло у казармі після витоку газу. Споруда частково обвалилася, поранені 10 людей. З них 4 ушпиталили. Одного тяжко травмованого доправили в лікарню гелікоптером. У приміщенні було малолюдно, бо там тривали ремонтні роботи, повідомляє телеканал CBC. У Греції судитимуть волонтерів, які рятували мігрантів. На лаві підсудних 24 працівники гуманітарних служб, які з 2016 по 2018 роки допомагали нелегалам потрапити в Європу. Їх звинувачують у підробці документів, незаконному використанні радіочастот та у шпигунстві. Щоправда, суд острова Лесбос відмовився розглядати справу. Мовляв, серед фігурантів є адвокат, а острівний суд не має права розглядати справи проти правників. Засідання мають перенести в інше місце. Правозахисні групи вважають процес політично вмотивованим. Та в разі доведення провини волонтерам загрожує 5 років в'язниці.
Вирощувати нові дерева у цікавий спосіб вирішили в Хорватії. Там за допомогою безпілотників за один день засівають близько 10 гектарів землі. Звідки з'явилася така ідея, знає Вікторія Парфенюк. Безпілотники-сівачі борознять небо Хорватії. За допомогою таких дронів намагаються відновити знищені пожежами ліси. Метод не новий, проте хорватські підприємці його вдосконалили. Безпілотники розсіюють насіння з невеликих капсул разом із корисними домішками. У такий спосіб формують сприятливе мікросередовище для майбутніх дерев. Ідея проєкту полягає в тому, щоб засадити територію тими видами дерев, які раніше росли на цій ділянці. Поки що використовували лише насіння різних видів дуба. За один день 5-6 таких сівачів облітають 10 гектарів землі. Ми забезпечуємо достатню швидкість посіву, аби надолужити різницю між знищеними та новими деревами. Дрони викидають такі насінневі бомби із запатентованою формулою, яка дозволяє насінню проростати дуже швидко і успішно. Лісові пожежі в Хорватії часто стаються у важкодоступних місцях. Тому повітряно-десантний метод має сенс, запевняють керівники проєкту. Цього тижня дрони засівали ділянку в муніципалітеті Промина на півдні країни. У 2009-му тут вирувала велика пожежа. На всіх цих територіях кілька разів виникали пожежі. Тут тепер низькі чагарники, навіть не ті, які тут росли колись. Наступного року власники проєкту планують вийти на міжнародний рівень. Цим методом уже зацікавилися лісники з Румунії, Чорногорії та США. Хорватські новатори хочуть долучитися до ініціативи Європейського Союзу – висадити 3 мільярди дерев до 2030 року в рамках боротьби зі зміною клімату та втратою біорізноманіття. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Відомий американський кінорежисер і актор Шон Пен приїхав на Донбас. Хоче знімати документальний фільм про Україну, повідомили у прес-центрі штабу Об'єднаних сил. Режисер зустрівся з українськими військовими, які захищають східні рубежі, а також побував на бойових постах. Пройшов вулицями Широкиного, де точилися запеклі бої. Шон Пен – дворазовий володар премії «Оскар» за найкращу чоловічу роль у стрічках «Гарві Мілк» і «Таємнича ріка». Відомий за режисерську роботу фільму «Тепер я йду у дику далечінь». А фільм українського режисера Олега Сінцова «Носоріг» переміг на Стокгольмському кінофестивалі. Стрічку визнали найкращим фільмом. Виконавець головної ролі Сергій Філімонов теж здобув титул найкращого актора. «Носоріг» – це кримінальна драма про українські 90-ті, знята спільно з Польщею та Німеччиною. Робота над фільмом розпочалася ще 2012-го, але процес зупинився через ув'язнення Сінцова. Завершили стрічку після звільнення режисера. Як розвиватимуться події, дивіться вже у Пскові півдня. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.